нож. Сховалась красота. Оп. Не речем на бринці. Ниті. Ниті. А ми любимо так от лазити. Лазити у квітах. Любим? Ой-ой-ой. Курку перелякали. Курку перелякали. Да. А на що тобі курка? От на що тобі курка? До садочка дійдемо? Давай серед сливок погуляєш. Бачиш, скільки тут сливок напало? Бачиш, кисятіні, скільки сливок напало? Покажи нам дорогу. Покажи нам сьогодні дорогу. А то ти тікаєш, можна. А сьогодні вже тебе зловили, прихватили, в садочок потягли. Тарантайка їде. А ти вже від машин за пару днів відвикли, як не гуляєш, да? Як не гуляєш, ти вже відвикли від машин. Ти вже така знову трепетна киця. Так, Кисю? Я всього боюсь, людей боюсь, машин боюсь. Якщо придивитися, то видно, що листя вже червоні. На сонці це дуже добре видно. Мабуть, осінь чи що? Якась. Звірі, що ми зависли? Ідем тут походимо. Комбайни пошукаємо, може когось знайдемо. Зараз побачиш там таке на дорозі, що ти ще не бачила. Посиділа вдома і з нами не ходила. А там ти побачиш. Щось нове. Щось нове побачиш. Проходимо курс маскування. Шукайся залізу в султанку, і там не знайде геть ніхто. Давненько ми по цій дорозі до озера не спускалися. Сьогодні Кася сказав, гулять так гулять. Якщо вже гуляти, то по-дорослому. Да, малий? Ні, нема тут тобі по люку повалятися. Не було дощів, все сиділо накатало. Так що, ходи так. Да, добрались ми до озера. Собака знайшов навіть щось зі стівня. Плямка. Ще один вегетаріанець. А ти що знайшла? Розказуй. Розказуй, Кася. Все? Назад пошлепаємо? Та це лижи камеру ти.